Передаю слово Ірині. Я просто не можу так виключити мікрофон, будь ласка. Колеги, доброго дня. Ми дуже раді і вдячні, що у вас є можливість сьогодні долучитися до даного заходу, тому що він насправді важливий. І сьогодні ми будемо обговорювати таку тему, як стягнення збитків, спричинених війною з РФ. Ми розуміємо, що на фоні тих подій, які відбуваються в Бучі, в Гостомелі, в Маріуполі, говорити про гроші важливо, але складно. Так? З іншої сторони, ми розуміємо, що на всіх нас лежить дуже велика відповідальність за відбудову України, да? Тому що ми маємо потім відбудувати нашу державу. І для цього необхідно зберегти іноземних інвесторів, підтримати національних інвесторів та запобігти їх відтоку, а також зберегти бізнеси та робочі місця. Для цього всього розуміння механізму відшкодування тих збитків, які є, які були спричинені РФ, є важливим механізмом, є важливою складовою, і про це ми сьогодні поговоримо. Я прошу переключити на декілька наступні слайди, кожен себе представить. Так, мене звати, я вже як писалася, Ірина Кобець, я є керівником судової практики LCF Law Group. Я хочу розпочати з національних механізмів відшкодування збитків, спричинених військовою агресією. На наступному слайді ви можете побачити одні з останніх цифр. Насправді цифри зараз дуже різняться, оскільки всі роблять свої підходи, різні є методики, різні методології. Ну, одні з останніх на 11 квітня даного року – це збитки в розмірі 80 мільярдів доларів США. Це за даними проекту «Росія заплатить», який організований Офісом президента, Київської школи економіки та Міністерством економіки. Ця сума дуже вражає, однак, як на мене, збитки саме бізнесу тут навіть можуть бути занижені, тому що от активи підприємств 6,6 мільйонів доларів, торгово-розважальні центри 188 мільйонів доларів, тобто це може бути занижені цифри. На наступному слайді Forbes з даними по самим власникам компаній опублікував ті збитки, які понесли лише в Київській області власники складів. Да, ви бачите ці цифри, це майже 50 мільйонів доларів Dragon Capital, це Комодор, теж більше 40 мільйонів, Фокстрот, майже 20 мільйонів доларів США, тобто збитки вражають, і вони будуть все збільшуватися і збільшуватися. Сьогодні будемо говорити про механізми, як їх відшкодувати. Наступний слайд, з чого я хотіла почати, це той поточний стан нормативного регулювання, який є на сьогодні. На жаль, він пустий, тому що це, в принципі, це наша дійсність. Цей пустий слайд, який ви бачите, я прошу не сприймати його, да, як певний докір. Ми в жодному випадку не хочемо докоряти, да, або законодавця, або законодавчу систему, тому що, напевно, неможливо бути готовим до того, що сталося сьогодні. Давайте розглядати цей слайд пустий як можливості, да, тому що на сьогодні насправді ми співпрацюємо з масою стейкхолдерів, з міжнародними національними організаціями, з іноземними адвокатами. На сьогодні всі шукають механізми, як знайти ту формулу успіху, щоб змогти відшкодувати збитків. Формули успіху немає, а це означає, що будь-яка ідея може зіграти, да? Будь-яка ідея може стати успішною, тому думаємо ширше рамок, на сьогодні точно думаємо ширше рамок і розглядаємо цей слайд як слайд можливостей, про які ми сьогодні поговоримо. На наступному слайді ви бачите ті невеликі законопроекти. Да, прошу переключити на наступний слайд, які на сьогодні є. Да? Перший законопроект, який вже прийнятий за основу в першому читанні, це проект 7198 про компенсацію за пошкодження та знищення окремих категорій об'єктів нерухомості внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених військовою агресією РФ. Справді цей законопроект, він стосується фізичних осіб і відшкодування житлової нерухомості. Однак чому він важливий нам? Тому що це перший проект,
законопроект, в якому ми бачимо певні тенденції, скажімо так, законодавчої логіки. Да? Тому що навряд чи будуть принципово різні механізми для бізнесу та для населення, вони можуть бути різними з точки зору там черговості, да? Але з точки зору алгоритму дій треба вже бачити та вже аналізувати цю логіку. Саме тому ми беремо її за основу. Це він вже прийнятий за основу. Сьогодні зранку перевіряла, ще редакції для другого читання немає, поки що в комітеті працюють над ним. І другий законопроект, це 7193, це про державну реєстрацію збитків, завданих внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України. Цей законопроект все стосується як бізнесу, так і фізичних осіб. Він ще не прийнятий в першому читанні, однак в нього є позитивний висновок комітету про розгляд, а як ми бачимо з всіх тенденцій, ті законопроекти, які мають позитивний висновок профільного комітету про його розгляд, так чи інакше приймаються. Тому ці дві бази, які на сьогодні треба слідкувати, більше немає. Які сьогодні будемо розглядати потенційні шляхи? Це компенсація спеціально створеними комісіями, це відповідно до міжнародного досвіду, це відшкодування в судовому порядку, як в національних судах, які ми бачимо перспективи, чи можливо це, чи доцільно це, і як це зробити, і чи можливо це в іноземних юрисдикціях, і компенсація в міжнародних судових інстанціях. Це те, що ми сьогодні розглянемо з точки зору механізмів. Перше, це збитки спеціально створеними комісіями. На сьогодні в принципі, розглядаються три варіанти комісії. Да, вона може бути національна, вона може виключно в межах держави України, і курувати її будуть відповідно ті державні органи, в межах яких вона буде створена. Це міждержавна, коли до комісії будуть залучатися міжнародні експерти, тому що якщо це будуть міжнародні кошти, да, то, напевно, має бути якийсь контроль, і це логічно. Да? Або взагалі міжнародна комісія, яка буде створена при, наприклад, ООН. Да? Ці три варіанти розглядаються. Те, що пропонується на сьогодні, для фізичних осіб, це все-таки національна комісія, яка буде створюватися при органах місцевої влади. Зараз іде така ідея, що всі органи мають бути максимально децентралізовані і бути створені на місцях, тому вам вже треба співпрацювати з органами на місцях, тому що, скоріш за все, вони будуть відповідальні за всі процеси. Ця комісія буде працювати і виплачувати з цього фонду відновлення майна та зруйнованої, ще попередньо, будь ласка, слайд, з фонду відновлення майна та зруйнованої інфраструктури. Ці фонди вже створені, вже комітет оголосив, що відповідні рахунки в Національному банку відкриті, і я не думаю, що будуть якісь інші фонди створюватися. Ми маємо все-таки бути готовими, що це той буде базовий фонд, з якого будуть виплачуватися кошти. І внаслідок компенсації, те, що в нас сьогодні є, це буде отримання регресного державою регресного права вимоги до РФ, яке, скоріш за все, буде в Міжнародному суді ООН реалізовано. Це, що стосується фізичних осіб, юридичні особи анонсовано. Анонсовано, що юридичні особи теж будуть мати можливість відповідно до комісій отримувати певні відшкодування, а вже держава буде мати регресне право звернення в міжнародних судах. Що важливо в даному випадку, в даному законопроєкті, що може впливати на юридичних осіб, перше, дуже обмежений строк звернення, 90 днів, да? І якщо подати документи про збитки для фізичних осіб за 90 днів, можливо, да, провести оцінку. Якщо це масштабний бізнес, то 90 днів може не вистачити, тому підготовку треба починати вже зараз. Вже має бути зараз максимально все готове, якщо для юридичних осіб буде теж встановлений дуже скорочений строк подання документів. І друге, що важливо, це створення певних методик оцінки. Да? Скоріш за все, будуть розроблені загальні методики, і не зможна кожен суб'єкт господарювання, кожен бізнес за своєю логікою проводити оцінку збитків, тому що навіть сьогодні, коли там спілкуємося з експертами, в них кожних своє бачення
на сьогодні, як робити цю оцінку, однак пані Олена більш детальніше про це розкаже. Треба слідкувати за методиками, да, і робити оцінку відповідно до методик, і точно вже зрозуміло, що буде реєстр або збитків, або нерухомого майна, яке пошкоджено. В цей реєстр буде вноситися всі дані, всі оцінки, вони будуть перевірятися. Зараз обговорюється, при кому це буде реєстр, при Кабінету міністрів або про фонду держмайна. На сьогодні є декілька варіантів. Однак, якщо відшкодування буде державою, да, відповідно до комісії, то це буде достатньо така державна така структура, да, із чіткою регламентацією кожного етапу. Однак, що цікаво для бізнесу на наступних слайдах, за які кошти можливо буде отримати відшкодування, тому що ми ж розуміємо, в залежності від обсягу цих коштів і які збитки будуть відшкодовані, це пряма залежність. На сьогодні що обговорюється, да? І відповідно до останнього інтерв'ю міністра юстиції України, це мають бути максимально кошти РФ і мінімально кошти держави України та наших міжнародних донорів. Це перше, заморожені кошти Центробанку РФ. Ми на сьогодні знаємо, різні є джерела від 300 до 480 мільярдів доларів США. На сьогодні заморожених коштів Центробанку РФ – це основні кошти, на які на сьогодні претендує держава, для того, щоб мати можливість здійснювати відшкодування збитків. На сьогодні кошти лише заморожені. Жодна держава не має механізму звернення, стягнення на ці кошти та перерахування їх до України. Відповідні проекти зареєстровані, наприклад, у США. Вони вже розглядаються, і на сьогодні дуже важливо, щоб ці закони були прийняті, тоді ці кошти зможуть бути використані для відшкодування збитків. Звичайно, є багато ризиків. Так? Перший ризик політичний, так? Чи прийме на себе кожна держава політичну відповідальність, так? Що вона приймає механізми звернення, стягнення на кошти іншого суверена, так? Розуміючи, що це ставить під ризик, репутаційний ризик взагалі збереження коштів держави в банках. Другий – це те, що наразі, насправді, на ці кошти вже претендує не лише Україна. Да? З цих коштів претендується, що буде відшкодування міжнародних зобов'язань РФ, на ці кошти претендують міжнародні компанії, наприклад, лізингові компанії, страхові компанії, які зазнали, знову-таки, вони вже оцінюють десь там 7 мільярдів, останні я читала, за літаки, за невиконані страхові зобов'язання. Тобто ті кошти, на них будуть претендувати насправді багато суб'єктів, і сьогодні розглядається і дуже агітується, що нам щоб ці кошти потрапили в фонд відшкодування Україні, нам необхідний захід забезпечення в міжнародному суді ООН. Я дуже сподіваюся, що він буде, тому що в такому випадку ці кошти будуть зарезервовані саме для України. На сьогодні претендентів на ці кошти багато. Що стосується заморожених коштів в рамках санкцій, є інформація, що більше 6 тисяч вже юридичних фізичних осіб під санкціями. Однак навіть великі оптимісти, да, поки що не бачать реальних механізмів отримання цих коштів в державні фонди. Напевно, для отримання цих коштів треба буде шукати індивідуальні механізми. Навряд чи вони будуть спрямовані до фонду України. Що для нас цікаво, це кошти, які надійдуть в рахунок репарацій в результаті примусового вилучення в Україні об'єктів права власності РФ. Добре, це то. На сьогодні відповідний закон вже прийнятий. Ви вже є? О. Колеги, доброго дня. Раді всіх вітати, хто долучився. Так, ми продовжимо. На сьогодні закон відповідний вже прийнятий. В нас можлива примусова, безоплатна примусова вилучення майна РФ і резидентів РФ. 1 квітня цей закон був значно розширений. Однак поки що не підписаний президентом, і є такі думки, що можливо буде повернутий на повторний розгляд, тому що є значні ризики прийняття цього закону, оскільки зараз в нас вже буде дві категорії осіб, правильно? Ті, які є резидентами РФ в силу закону, це будь-які компанії, бенефіціаром яких є РФ або фізична особа громадянин РФ, і це суб'єкти, які прирівнюються до резидентів
наприклад, здійснює свою господарську діяльність на території Російської Федерації та публічно підтримують збройну агресію. І на сьогодні є два шляхи коштів, реалізації коштів, які надійшли від майна, це в державних потребах, або в фонд репарацій. От якщо це фактично промислово вилучене майно піде в фонд репарацій, це теж буде джерело відшкодування. Що сьогодні анонсовано, це вагони. Да, ми всі чули, що планується промислове вилучення вагонів і планується промислове вилучення фінансових активів Сбербанку та Промінвестбанку. Як вони будуть вилучені в фонд репарацій або в фонд державних потреб, да, і чи будуть ці кошти тими, за які будуть відшкодовуватися збитки, слідкуємо. Поки що немає цієї інформації, будемо чекати. Однак це, можливо, значне джерело фінансування. Також інші надходження від репарацій. Насильно наш зараз обговорюється, чи є предметом всіх зустрічей репарації РФ. Однак технічно, да, можливо, по суті, два варіанти цих репарацій, або вони війдуть в мирну угоду між РФ та Україною, якщо така угода буде укладена, або ж ці репарації будуть на міждержавному рівні, і вони їх буде зобов'язана відповідно до рішення ООН сплатити РФ. Да, в обмін на зняття відповідних санкцій. Теж очікуємо, що наш дипломатичний фронт буде впорається з цим завданням, тому що репарації потрібні, це може бути значне джерело фінансування, тому що в іншому випадку, це якщо не спрацюють перші чотири, да, це буде або кошти державного бюджету, або внески фізичних та юридичних осіб, або міжнародна допомога. Ми ж розуміємо, що по співвідношенню це ті кошти, які підуть на фінансування, відшкодування збитків фізичних осіб та інфраструктуру, а в останню вже чергу для бізнесу. Що стосується комісії, да? Питання поки що відкрите. Я дуже сподівалася, що буде до нашого заходу хоча якийсь проект, однак будемо чекати. Він анонсований, і я майже впевнена, що буде механізм відшкодування держави. Якщо такого механізму не буде, то ми втратимо як іноземних інвесторів, так і втратимо наших національних інвесторів, які індивідуально кожен буде мати необхідність шукати самостійні механізми відшкодування збитків. І що стосується цих самостійних механізмів, наступний слайд, я попрошу, це в національних судах. Звичайно, перше питання виникає, а в нас 8 років фактично війна на сході України, да, і є значна кількість пошкоджених, в тому числі майна бізнесу, що сформувалося за цих 8 років. Судова практика насправді певно сформувалася, тому що всі відшкодування для бізнесу зайшли плюс-мінус по одній схемі. Було ініційовано кримінальну справу за фактом терористичного акту. Ця кримінальна справа розслідувалась, певні там дії вчиналися, докази збиралися, а потім суб'єкт господарювання йшов до суду з позовом до держави Україна про відшкодування збитків, завданих терористичним актом. І була певна судова практика, в тому числі Великої палати, ви бачите на слайді. І це чим цікава практика, тому що вона не стосувалася житла, вона стосувалася торгового павільйону, який фактично є комерційною нерухомістю. Так? І тоді Велика Палата сказала, що держава України несе позитивний обов'язок відшкодування збитків, завданих терористичним актом, відповідно до статті 19 Закону України. І те, що немає механізму відшкодування цих збитків, не позволяє суб'єкта бізнесу отримати це відшкодування. Ця практика є, вона є для АТО зараз з ООС, однак я не впевнена, що вона спрацює для даної статті. У нас вже не терористичні акти, да, в нас не АТО, в нас повноцінна війна. І стаття 19 Закону України про боротьбу з тероризмом не буде застосовуватися до цих правовідносин. Ну і знову таки, в нас бажання віднайти механізм відшкодування не за рахунок держави України, тому що ми розуміємо, що виконати ці рішення буде дуже складно, так? А все-таки віднайти механізми відшкодування за рахунок РФ і її резидентів. Тому на наступному слайді
я пропоную вам розглянути ті проблемні питання, які будуть саме в судовому відшкодуванні. Тому що, як я бачу основну нашу задачу, да, ми маємо проговорити ті проблемні питання, які не врегульовані в законі, та виступати з відповідними ініціативами, що нам необхідно прийняти, да, щоб цей механізм був можливий. Тому що будь-який з механізмів, який ми сьогодні оберемо, відповідного необхідного ґрунтовного законодавчого поля немає. І тут виникає, чи можемо ми в Україні стягувати збитки з РФ та її резидентів? Які питання нам необхідно знайти відповідь? Перше, чи взагалі належить до юрисдикції суду України розгляд справ про відшкодування шкоди з РФ? Тут є декілька питань. Перше питання – це питання судового імунітету. Складне його детально моя колега Юлія розкаже. А друге питання – чи має юрисдикцію суд і яку? Да, в законі про міжнародне приватне право на суди України можуть розглядати справи про відшкодування шкоди, якщо шкода була спричинена на території України, в такому випадку застосовується право України. Чи є, наприклад, шкода спричинена військовою агресією тим видом делікту, який підпадає під дію закону про міжнародне приватне право, дуже зараз іде багато дискусій, не всі впевнені, що це приватно-правовий делікт. Я теж все-таки вважаю, що ми не можемо це вважати приватно-правовим деліктом. Якщо ми подивимося на закон України, на господарський процесуальний кодекс України, да, який визначає компетенцію господарського суду, то в даному випадку в нас господарські суди розглядають справи у спорах, що виникають у зв'язку із здійсненням господарської діяльності. Це однозначно в нас не буде справа, що виникає з господарської діяльності, і для того, щоб наші національні суди були певні, да, що вони можуть розглядати таку категорію справ відповідно до їх компетенції. Все-таки, я знаю, що вже виступають з такими ініціативами, необхідно внести зміни і віднести до компетенції судів справи за позовом до Російської Федерації про відшкодування шкоди, завданим застосуванням збройної агресії. Якщо це буде внесено, то, в принципі, це зніме питання на момент прийняття позовної заяви, чи має компетенцію національний суд. Що стосується, який суд має розглядати, відповідно до діючої редакції кодексу, в нас справа буде розглядатися або за альтернативна підсудність, або за місцем знаходження відповідача РФ для нас не підходить, або за місцем знаходження, за місцем заподіяння шкод. На сьогодні розглядається питання запровадити ще одну альтернативну підсудність за місцем знаходження самої особи позивача. Я думаю, що це правильно, тому що відповідна норма є в цивільному процесуальному кодексі, має бути певна збалансованість та однакові підходи в різних процесах, і скоріш за все так і буде. Це буде або господарський суд за місцем заподіяння шкоди, або за місцем знаходження позивача. Наступне питання, яке виникає, ще попередній слайд, наступне питання, яке виникає, а до кого звертатися? До РФ чи до резидентів РФ? Таке цікаве питання, оскільки є два аспекти. Перше, якщо ми звертаємося до резидентів РФ, то в нас йде, раніше завжди було, що в нас йде принцип індивідуальної відповідальності юридичної особи. Що це означає? Що сама юридична особа не відповідає за зобов'язаннями власника, власник не відповідає за зобов'язаннями юридичної особи. Але це аксіома зараз починає трошки змінюватись. Да? І перший раз вона була змінена. Хто чув, справа була інвестиційний спір компаній проти Російської Федерації, які визнають Еверест Інвест та інша група компаній проти Російської Федерації. І вони вперше намагалися зняти цю, як називається, корпоративну вуаль, зазначивши, що якщо держава є власником юридичної особи, то вона контролює її настільки, що можна звертатися за позовом до самої юридичної особи. І в тому випадку було визнано рішення інвестиційного арбітражу про стягнення з РФ, і виконується це рішення саме за рахунок активів
РФ, якими визнали акції Промінвестбанку, наприклад. Були торги і були реалізовані акції Промінвестбанку, незважаючи на те, що це окрема юридична особа. Зараз це в процесі оспорення все йде. Інший приклад, який ми бачимо, це... Тож закон про примусове вилучення майна Російської Федерації. Тобто ми бачимо певні зрушення, коли підприємства, да, засновниками яких або учасниками яких є Російська Федерація, можуть бути відповідачами за позовами про стягнення шкоди. Я думаю, що далі ця концепція буде тільки розширюватися, треба її намагатися розширюватись. Однак тут є інше питання, да, питання, що чи будуть такі підприємства на території України, да, в зв'язку з тим, що прийнятий закон про примусову реалізацію майна таких підприємств, да, чи всі вони будуть, по суті, націоналізовані, і чи можемо ми віднайти такі підприємства на території України з необхідними активами, до якого пред'явити позов. Тут треба буде шукати кожному конкретному випадку. Якщо ж ми беремо РФ, да, як відповідача. Тут буде знову таке питання, а як повідомляти Російську Федерацію? Я не думаю, що застосування загальних правил Гаазької конвенції, да, 6 місяців буде цікаво. Щодо РФ, насправді в нас є угода про порядок вирішення спорів, пов'язаних зі здійсненням господарської діяльності 92-го року, яка передбачає пряме повідомлення між Україною та РФ суб'єктів один одного. Можливо, треба буде максимально інтенсивно намагатися використовувати цю угоду, щоб пришвидшувати розгляд справ. Далі йде питання, а як доводити склад збитків? Ми знаємо, що збитки – це одна з найскладніших категорій справ для українських судів. Звикли, що треба доводити всі 4 елементи збитків – вину, шкоду, причинно-наслідковий зв'язок, винну особу. І чи треба буде це робити в даному випадку? Ми виступаємо, да, і будемо виступати далі, що, напевно, тут треба теж певні законодавчі зміни, і нам треба для даної категорії справ зробити певний усічений склад збитків, ну, наприклад, закріпити певну презумпцію, да, що всі збитки, які були завдані на території там ведення бойових дій в період з 24 лютого 2022 року, є збитками, які завдані внаслідок агресії Російської Федерації. Це дозволить спростити доказування, да, це буде певна презумпція, а вже відповідач має її спрощувати. Але це не, я вважаю, це необхідна зміна, її треба лобіювати, її треба проговорювати в професійних колах, оскільки якщо жодні презумпції не закріпити, то дуже важко буде доводити весь склад збитків, збирати безліч доказів, які, в принципі, і так зрозумілі. І останнє питання, яке виникає, як виконувати рішення, да? Тому що отримати рішення про стягнення збитків – це одне, а взяти і отримати виконання рішення і реальні кошти – це трошечки інше. І тут у нас є два механізми, да? Або виконання за рахунок підприємств резидентів Російської Федерації в Україні. Однак, знову ж таки, йдемо з тим, що в нас є закон про примусове вилучення майна таких підприємств, і чи залишиться це майно в Україні, поки що невідомо. Наскільки широко буде використовуватися цей закон, поки що невідомо. І друге, можливість, скоріш за все, це виконання цих рішень за кордоном за рахунок іноземних активів. Це на сьогодні виглядає як більш реальний спосіб, тому що активи за кордоном будемо віднайти легше. І все-таки ми розглядаємо рішення в Україні як якийсь проміжний етап. Ще чому може використовуватися рішення в Україні? Ну, наприклад, да, якщо в нас будуть якісь комісії, буде спірне питання щодо розміру збитків, зафіксувати цей розмір збитків. Однак, навряд чи процес в Україні стане там останньою точкою в цілому алгоритмі дій щодо отримання реального відшкодування. І на цьому я хочу передати слово колезі моїй Юлії Атаманівій, яка продовжить саме про міжнародні механізми, да, а також виконання за кордоном українського рішення про стягнення збитків. Я вам дякую, потім по результатам буду рада відповісти на всі ваші питання. Дуже дякую. Передаю слово пані Юлії.
Буквально секундочку хочу нагадати, що можете задавати питання у чат. Якщо все, ну, якщо якісь частину питань встигнуть, спікери нададуть відповідь. Якщо ні, то вже наприкінці ви просто напишете в додаток до цього питання вашу компанію, яку ви представляєте, і потім ми передамо технічно. Тому, да, дякую, передаємо Юлії, дійсно. Дякую. Доброго дня, шановні колеги. Дуже рада, що ми можемо маємо можливість провести таке обговорення першими роздумами, першими результатами аналізу. Для того, щоб ми всі віримо у нашу перемогу, можливо було б пізніше скористатися всіми можливими механізмами для найефективнішого відшкодування тієї шкоди, яку понесли ну, абсолютно всі за ці півтора вже місяці. Я хочу звернути увагу, чи взагалі, якщо Ірина розказувала про потенційні судові спори, як в Україні можливо стягнути буде збитки, які понесли наші резиденти, то чи можемо ми розраховувати надалі на міжнародно-правові механізми? Чи взагалі є певний сенс про них думати, шукати, аналізувати і надалі використовувати? На першому слайді ви бачите, що потенційно ну, зараз ми визначили такі основні напрямки, за якими можуть надалі бути подані позови, заяви щодо компенсації збитків. Це Міжнародна комісія ООН, це безумовно Європейський суд з прав людини, захисту прав людини, це судові процеси в іноземних юрисдикціях. Те, що говорила Ірина, отримання українського рішення українського суду і його виконання в інших державах, і інвестиційний арбітраж проти Російської Федерації. Я не на всіх зупинюсь, оскільки певні з них ще ну, не мають необхідних елементів для аналізу, зокрема, наприклад, інвестиційний арбітраж. Але і також, наприклад, Європейський суд з прав людини, оскільки ми пам'ятаємо, що Росія, вийшовши зі складу Ради Європи, ну, не буде виконувати такі рішення, навіть якщо ми їх отримуємо. Тобто механізм є, але чи доцільно ним скористатися, ну, відкрите дуже питання. Тому я зупиню вашу увагу на інших трьох і почну з Міжнародної комісії ООН. Наступний слайд, будь ласка. Наступний слайд, прошу. Так, дякую. Це насправді написано приклад і чому приклад. Зараз приклад буде стосуватися іншої комісії, компенсаційної комісії ООН, яка була створена Радою безпеки як допоміжний орган при Раді безпеки ООН для того, щоб отримувати, аналізувати та сплачувати компенсації за збитки, які понесли в результаті вторгнення Іраку та окупації Іраком Кувейту у 90-91-х роках як фізичні особи, так і юридичні особи та держави. І не тільки йдеться про фізичних осіб громадян Кувейту, але всіх, хто постраждав в результаті такого вторгнення. Декілька цифр та крапкових моментів. Заявниками до цієї комісії могли бути як уряди різних держав, міжнародні організації, міжнародні корпорації, приватні фізичні та юридичні особи різної резидентності. Загальна сума, яку було подано на компенсацію, складала 352 мільйони доларів. У той же час було задоволено 52 мільйони доларів, було сплачено. Тобто десь 1/6 частина всіх заявок. Слід відзначити, що компенсаційна робота закінчила роботу от буквально перед початком війни в Україні у лютому 22-го року і сплачено останні платежі, але при цьому вона працювала і розглядала заяви протягом майже 20, ну, фактично 20 років. Наступний слайд, будь ласка.
Тобто це говорить про те, що незважаючи на те, що фактично було виконано, сплачена компенсація, але цей шлях не дуже швидкий. Було цікаво і нам цікаво на майбутнє, як досліджувала комісія подані заяви. Фактично всі скарги були поділені на 6 категорій. Перша категорія стосувалася претензій осіб, які вимушені були тікати з Кувейту між датою вторгнення, це 2 серпня 90-го року, та датою припинення вогню, 2 березня 91-го року. Були, якщо цікаво щодо сум, то для індивідуальних заявників в середньому сплачувалося 2,5 тисячі доларів, максимум 4 тисячі доларів. А на сім'ю компенсація складала 5 тисяч доларів, максимум 8 тисяч доларів. В цілому за цією категорією спорів ви бачите, що було сплачено 3,1 мільйон доларів США. До другої категорії відносилися скарги від фізичних осіб, хто або сім'ї яких зазнали фізичних ушкоджень або загинули в результаті вторгнення Іраку. Сума компенсації складала для індивідуальних заявників 2,5 тисячі доларів, а для сім'ї 10 тисяч доларів. В цілому за цією категорією скарг було сплачено 13,5 мільйонів доларів США. Третя категорія вже стосується більш широкого кола збитків, взагалі охоплювала 21 вид різних збитків, включаючи і фізичне пошкодження, і моральну шкоду, і втрати від банківських рахунків, і цінних паперів, також втрати від пошкоджень майна, бізнесу, але на суму, яка складала менше 100 тисяч доларів США. І в цілому вимоги фізичних, саме фізичних осіб у цій категорії спорів були задоволені на загальну суму чуть більше 5 мільйонів доларів США. Наступна категорія, якраз також фізичні особи, дуже схожі по видам шкоди, але на суму вже понад 100 тисяч доларів США, і частіше стосувалися втрати особистого майна, реальних збитків, втрати доходів від бізнесу. І в цілому задовольнили такі вимоги на загальну суму 3,3 мільйони доларів, мільярди доларів США. Перепрошую, дякую вам за увагу. І наступна категорія – це вимоги корпорацій, приватних та публічних осіб щодо відшкодування збитків від бізнесу, включаючи нафтовий сектор. І ці вимоги були поділені на 4 субкатегорії. Перше – це позови в нафтовому секторі окремо. Друга підкатегорія – позови не кувейтських компаній, які не потрапили в інші субкатегорії. Також третя категорія – позови не кувейтських компаній, але пов'язані з будівництвом та підрядом інженеринговими роботами. І остання категорія – це позови кувейтських корпорацій. І тут, як ви бачите, найбільше кількість задоволених заяв на суму порядка 26 мільярдів доларів США. І остання категорія – це вже були позови урядів держав, міжнародних агентств, пов'язані з втратами різного характеру, в тому числі на евакуацію людей, за пошкоджені державне майно, дипломатичне майно, навколо середовище. І в тому числі щодо навколишнього середовища, то це була окрема категорія позовів. І цікаво, що окрему категорію позовів встановили позови урядів Йорданії, Саудовської Аравії і окремо позови від уряду Кувейту. І сума також складала порядка 14 мільярдів доларів США. Чи можемо ми скористатися цим механізмом? Наступний слайд, будь ласка. Постає таке резонне питання, чи можемо ми скористатися таким механізмом. З одного боку, відразу очевидно, що ні, тому що це була створена спеціальна комісія, яка фактично вже і припинила прийняте рішення про її припинення, вона була комісією ad-hoc, і тому фактично для України необхідне створення окремої спеціальної комісії, також компенсаційної. І якщо попередньо
попередня була створена Радою безпеки ООН як її допоміжний орган, то ми розуміємо, що зараз для України рішення Ради безпеки ООН заблоковані, оскільки Росія як один з 5 постійних членів Ради безпеки ООН буде постійно накладати вето, і тому такі рішення не можуть бути прийняті. Але у той же час можна спробувати використовувати механізм, коли саме Генеральна асамблея, спираючись на статтю 22 свого статуту ООН, має право створювати допоміжні органи. І сьогодні вранці вже була така, було повідомлення, що будуть звертатися для скликати Генеральну асамблею у разі, коли Росія буде блокувати прийняття рішень Радою безпеки ООН. Тому є сподівання, що навіть за такої поведінки держави-агресора ми можемо розраховувати на створення спеціальної комісії. Наступний слайд, будь ласка. Ірина говорила про складнощі та перспективи подання позовів в Україні. І перш за все вони пов'язані також з тим, що будь-яка іноземна держава користується імунітетом від судових позовів та розгляду винесення рішення його виконання в судах іноземних держав. Тобто суверен не має судити суверена. У вітчизняній доктрині, в вітчизняному праві склалася з радянських часів доктрина абсолютного імунітету, тобто абсолютно не можна судити іншу державу, якщо лише не буде надано згоди її компетентними органами або не буде інше передбачено міжнародним договором. І фактично положення про імунітет сформовані тільки в статті 79 закону про міжнародне приватне право. І звертаю увагу, що імунітет охоплює не тільки пред'явлення позову, але фактично імунітет і заперечення щодо застосування, щодо здійснення певних дій держава може висувати і також щодо накладення арешту, це окремий аспект імунітету, і щодо виконання рішення за рахунок її майна також, і щодо залучення її як третьої особи. Тобто це все окремі елементи державного судового або юрисдикційного, точніше сказати, імунітету. І тому в Україні насправді дуже обмежене регулювання цього питання, без визначення зараз якого фактично будь-які позови українських резидентів будуть блокуватися саме цією формулою захисту Російської Федерації. Наступний слайд, будь ласка. У міжнародно-правовому регулюванні питання державного імунітету існують дві основні конвенції – це Європейська конвенція і Конвенція ООН, але хочу відразу зазначити, що до жодної з них Україна не приєдналася. Європейська конвенція про імунітети, незважаючи на те, що вона є чинною, оскільки Конвенція ООН ще не набула чинності, її не ратифікували 30 країн, але на неї дуже часто все рівно посилається. Європейська конвенція, чому принципово звернути на це увагу? Тому що зараз обговорюється, чи доцільно ратифікувати таким способом Україні вирішити питання державного імунітету для того, щоб українські резиденти могли подавати позови щодо відшкодування збитків. Оскільки стаття 11, зокрема, Європейської конвенції, йдеться про делікти і видається з першого погляду, що відповідно до неї можна держава звільнити від імунітету. У той же час Європейська конвенція містить іншу дуже важливу статтю, що вона не розповсюджується на питання імунітету або привілеї, якими користується договірна держава в тому, що стосується будь-якої дії чи ухилення від дії з боку її збройних сил або у зв'язку з ними, якщо вони знаходяться на території іншої договірної держави. Тобто фактично Європейська конвенція про імунітет держав не розраховано на використання щодо збройних конфліктів, війни, оскільки вона регулює фактично питання тільки мирні питання взаємовідносин між різними державами. Наступний слайд, будь ласка.
На відміну від Європейської конвенції, конвенція ООН про юрисдикційні імунітети не містить такої чіткої норми про нерозповсюдження стосовно завдання шкоди, стосовно будь-яких питань, пов'язаних із військовими діями іншої держави на території другої держави, але містить загальну статтю також щодо звільнення від імунітету щодо деліктів. Але при ознайомленні з коментарями самі розробники зазначали у своїх доповідних записках, що вони, проводячи певне узагальнення міжнародного звичаєвого права щодо імунітету, не охоплювали питання застосування імунітету спричинення шкоди під час збройних конфліктів або військовими силами іншої держави. Отже, фактично те, що конвенція ООН не врегулювала, не містить аналогічного положення, як європейська конвенція, не означає, що вона застосовується до будь-якого випадку делікту під час війни або під час мирного стану. Отже, фактично, навіть ратифікація конвенції ООН також зараз не допомогла б Україні звільнити Російську Федерацію від імунітету і для надання можливості фізичним та юридичним особам України подавати позови щодо відшкодування шкоди проти Російської Федерації. Наступний слайд. Тому зараз для того, щоб реалізувати все те, про що розказувала Ірина, необхідно здійснити певні національні зміни, зміни щодо ставлення до імунітету, імунітету Російської Федерації. І наразі обговорюються три основні законопроекти, які виключають, які відрізняються декілька за підходами. Два з них стосуються внесення змін, пропонують внесення змін до статті 79 закону про міжнародне приватне право і пропонують або виключити, зазначити як виключення з абсолютного імунітету, це відшкодування шкоди за деліктами, або вказати таке формулювання, як виключення імунітету, що не потребується згоди держави, яка здійснювала або здійснює збройну агресію проти України. У той же час є багато контраргументів на те, що такі зміни не допоможуть виконати за кордоном українське рішення, винесені на користь українських резидентів, оскільки міжнародне право чітко розрізняє дві сфери – міжнародне публічне та міжнародне приватне право. І будь-які акти агресії, війна, оголошення, застосування військової сили – це є проявом суверенної влади, отже, належить до публічно-правової сфери. І внесення змін до закону про міжнародне приватне право фактично внесе зміни, але не допоможе відмінити, скасувати імунітет Російської Федерації в результаті застосування неї військової сили, агресії, здійснення агресії на території України. І з цих підходів був розроблений третій законопроект про обмеження юрисдикційного судового імунітету Російської Федерації та її майна, в якому прямо зазначається, по-перше, на право фізичних та юридичних осіб, громадських організацій та держави подавати позови проти Російської Федерації про відшкодування шкоди життю, здоров'ю, майну, спричинених застосуванням збройної сили та вчинення актів агресії саме Російської Федерації, оскільки за резолюцією ООН її було визнано державою-агресором. Тобто логіка цього законопроекту спрямована на здійснення виключення стосовно саме однієї держави, а не внесення змін до закону «Міжнародне приватне право». І наступний слайд, будь ласка. Безумовно, виникає питання, а взагалі чи можливе стягнення збитків з Російської Федерації в міжнародних юрисдикціях, оскільки зрозуміло, що не буде швидким шлях отримання компенсацій за спричинені збитки
українським народом, може тривати роками, може, якщо національний, якщо законодавець дозволить створити національні механізми більш швидкі для отримання компенсацій, це безумовно дуже допоможе українському народу. Але у той же час, як Ірина і звертала увагу, більше йдеться про фізичних осіб. Життя, здоров'я, майно яких постраждало під час цієї війни. Але поки ще не зрозумілі ініціативи щодо юридичних осіб, щодо бізнесу. І тому і постає питання, а чи є перспективи подання позовів в міжнародних юрисдикціях. Безумовно, це складне питання, оскільки яке... попередній слайд, будь ласка. Ні, один, мабуть, один втратився. Добре. Тобто, постає, треба вирішити ключові декілька питань. Яким чином іноземний суд, на підставі яких аргументів, може встановити свою юрисдикцію, розглядати позови українських компаній, українських фізичних осіб щодо Російської Федерації. Тобто, безумовно, це перше питання – це наявність юрисдикції для розгляду спору судом іноземної держави. І відповідь на нього буде в кожній конкретній державі своя. Тому для того, щоб визначати, необхідно з'ясувати, а які елементи, які фактори можуть вплинути на встановлення наявності юрисдикції. І найчастіше слід звертати увагу все ж таки на корпоративну структуру, чи є певний іноземний елемент, материнська компанія або спільне підприємство з іноземними компаніями, для того, щоб встановити зв'язок з іноземною юрисдикцією. Друга проблема, яка буде поставати, якщо вирішити питання встановлення підстав для юрисдикції іноземного суду, це підстави для виключення Російської Федерації з судового імунітету від накладення арешту на державне майно, від виконання судового рішення за рахунок державного майна відповідно на території тієї держави. Отже, ці два питання, юрисдикція та імунітет, мають вирішуватися відповідно до законодавства тієї юрисдикції, з якої може бути встановлений певний зв'язок у постраждалого українського бізнесу. Це приклад США, що який ми робили разом із нашими американськими колегами, і з'ясували, що не можна сказати, що абсолютно немає можливості подавати українським компаніям позови до США проти Російської Федерації. Зокрема, визначили такі умови, підстави для юрисдикції в США проти Російської Федерації. По-перше, якщо позивач має певний зв'язок з США, корпоративна материнська компанія, дочірня компанія, спільне підприємство, і більш важливо ще, щоб був наявний зв'язок позову з юрисдикції США. Така ситуація може трапитися, коли власність позивача української компанії була захоплена в порушення норм міжнародного права і знаходиться під управлінням російської державної компанії, не менше 50% якої, частки якої перебуває у власності Російської Федерації. І що дуже важливо, що така російська компанія має здійснювати бізнес на території США. Отже, цей зв'язок, цей коннекшн відповідача з території Російської Федерації обов'язково мати активний бізнес на території США. І також другий варіант, про який зазначають американські колеги, це коли комерційна діяльність Російської Федерації має прямий ефект у США. Тобто комерційні позови проти Росії або її
державні кампанії можуть обґрунтовані, а якщо дії Росії мали якийсь прямий ефект. Наприклад, якщо українська компанія не змогла виконати угоди про постачання товарів чи послуг однієї зі сторін у США через дії Росії, і українська компанія зазнала внаслідок цього економічних збитків. Це може стати підставою для подання позову проти Росії у США. Ну і безумовно, після 2011 року до законодавства США були внесені зміни, пов'язані із тероризмом, і також до Foreign Sovereign Immunity Act, де фактично можна подавати позови для відшкодування шкоди життю, здоров'ю, майну, які спричинені діями держави-спонсором тероризму. Україна зараз обговорюється це питання, чи будуть готові Сполучені Штати Америки визнати Російську Федерацію державою-спонсором тероризму, але ми ще сподіваємося, що така можливість не втрачена, і тоді це відкриє дорогу для подання позовів в Сполучених Штатах Америці багатьом українським компаніям. І останнє, що ще один слайд. Останній, будь ласка, наступний. Ні. Далі, будь ласка. Далі. Так. Йшлося... Я перепрошую, в мене просто деколи воно блокує, тому да, вибачте. Нічого себе. Продовжуємо. Дякую. Стосовно можливості виконання українського судового рішення проти Російської Федерації на території США. Слід відзначити, що це дворівневий процес, який також потребуватиме з одного боку встановлення юрисдикції США для виконання іноземного судового рішення за тим же прикладом, який був означений раніше, тобто має бути встановлений зв'язок між позовом та винесеним рішенням з юрисдикцією США. І, по-друге, встановлення відсутності імунітету над конкретними активами, за рахунок яких пропускається виконання судового рішення проти Російської Федерації. Наступний слайд, останній. І стосовно державних активів, слід розуміти, що так, в Америці, ну і мабуть, чому дуже цікаво саме цю юрисдикцію аналізувати, тому що великі обсяги російських активів зараз там заарештовані, заморожені, і відповідно, чи можна буде за їх рахунок виконати рішення Російської Федерації. Перш за все, ми маємо розуміти, що виконувати рішення проти держави можливо за рахунок комерційного майна, тобто яке не використовується для виконання функцій держави, а використовується саме в комерційних цілях. По-друге, зараз обговорюється питання можливості звернення стягнення на активи Центробанку Росії, але за загальним правилом активи, що знаходяться на власному рахунку іноземного центрального банку, не можуть бути заарештовані. Навіть. Тому це питання зараз обговорюється і шукаються шляхи, як можливо скористатися та виконувати, відшкодовувати шкоду українському народу за рахунок коштів Центробанку Росії. Ну і третє загальне правило, що майно державних компаній може бути заарештоване для виконання судового рішення, винесеного проти Росії, лише за певних обставин, тобто потребуватиме дуже індивідуального підходу. Таким чином, на цьому прикладі я хочу також залишити відкриті двері та можливості щодо позовів за кордоном. Безумовно, це не буде легко. Безумовно, це не загальна можливість, але якщо розуміти, з якою юрисдикцією є зв'язок у вашого бізнесу, то можливо шукати варіанти подання позову, не чекаючи закінчення військових дій, укладання мирної угоди, нашої безумовної перемоги у цій війні, то можна шукати варіанти подання позовів щодо стягнення збитків в інших юрисдикціях.
На цьому я хочу завершити. Дякую вам за увагу. І хочу передати слово своїй колезі Волянській Олені, яка фактично зараз розкаже, що потрібно робити для того, щоб надалі скористатися будь-якою з можливостей. Яким шляхом ви не вирішите піти, який буде для вас оптимальнішим. Дякую, гарного дня та миру вам. Доброго дня, колеги. Я дуже вдячна своїм колегам за доповіді і вдячна всім, хто приєдналися і разом з нами готові думати, як зробити так, щоб Росія відшкодувала бізнесу і відшкодувала людям і державі України кожну копійку, яку ми втратили через цю війну. Дійсно, незважаючи на те, яка буде обрана стратегія відшкодування збитків у межах індивідуальних судових процесів, чи комісію, яка буде створена на міждержавному чи на національному рівні, у будь-якому випадку ми розуміємо, що бізнесу прийдеться доводити розмір збитків, які спричинені, та обсяги таких збитків. І відтак, на сьогоднішній день, так як питання, як відшкодувати, залишаються відкритими, ми можемо робити те, що від нас залежить, і те, що ми можемо робити зараз, це фіксувати, документувати збитки та шукати найбільш ефективні методики для того, щоб зафіксувати розміри цих збитків, бути готовими у будь-який строк, який може бути пересічним, може бути прийнятним для бізнесу, підготувати необхідні докази, які будуть прийняті як на судових, в судових органах, так і для розгляду комісіями. Ми розуміємо, що це безпрецедентна агресія, як за масштабами бойових дій, так і наслідками цих бойових дій. Але тим не менше, ми можемо скористатися тим досвідом, який ми досліджуємо у минулих воєнних конфліктах, які відбулися нещодавно, та сформувати певні підходи. На сьогоднішній день ми працюємо з клієнтами та створюємо певні алгоритми та перелік необхідних дій та підходів для фіксації збитків бізнесу, з якими ми хотіли б вам з вами поділитися сьогодні, і сподіваємось, що вони будуть для вас корисними. Звичайно, як сказала Ірина на самому початку, на сьогоднішній день ми не маємо якогось дороговказу, який закріплено на державному рівні, на рівні законів, для того, як зафіксувати обсяги пошкоджень та за якою методикою бізнес має розрахувати спричинені збитки. Однак, ну, окрім, напевно, постанови 326, яка ухвалена 20 березня Кабінетом міністрів, для того, щоб визначити напрямки, за якими держава фіксує збитки, та доручити відповідним профільним органам розробити методики по цих напрямках. Спочатку, до того, як я перейду до детального опису алгоритмів, які ми вважаємо найбільш доцільними та ефективними, я б хотіла описати цей алгоритм загалом. Ми вважаємо, що запропонований нами механізм може бути застосований як бізнесу, який складається з одного індивідуального підприємства, так і для корпорацій та груп компаній. Ми пропонуємо фіксувати збитки у певних проформах, які розробляються відповідно до конкретного виду майна для конкретної юридичної особи. І ці проформи потім каталогізуються за критерієм однієї події. Це дозволяє створити каталоги, які містять у собі як детальний опис події, яка спричинила пошкодження майна, так і зафіксувати обсяги такого пошкодження щодо конкретного виду майна відповідно до тих характеристик, які ми вважаємо необхідними зазначити в цьому акті, та доєднати до цього каталогу експертні висновки та інші дослідження, які підтверджують розміри збитки. Звичайно, першим етапом, можна попередній слайд, будь ласка. Звичайно, першим етапом, який потрібно зробити, це фактично фіксація обсягів пошкодження та наслідків спричиненої події.
Ми вважаємо, що потрібно виходити з найбільш високих стандартів доказування, і тому ми пропонуємо здійснювати таку фіксацію за допомогою спеціальних програм. Ми пропонуємо Eyewitness to Atrocities. Це програма, яка дозволяє зробити фото та відео з фіксацією метаданих фотографії та відео, які вказують на дату, час та місце. Після цього фотографія завантажується на захищені сервери, які дозволяють зберегти файли від подальшого редагування та можуть бути верифіковані. Така ініціатива Eyewitness надає індивідуальну підтримку її користувачам під час надання таких доказів під час розгляду доказів у суді. Відповідно, ми вважаємо, що це не обов'язковий, звичайно, критерій, але це найвищий критерій. Такі докази також можуть бути використані бізнесом і під час розгляду кримінальних проваджень для подання відповідних доказів. Про кримінальні провадження далі говоритиме Максим Шевердин. Крім того, як здійснити фіксацію, такі фотографії мають бути також детально описані. Тобто має бути зазначено текстуально, хто де здійснив цю фотографію, що зображено на цій фотографії, відповідні креслення та схеми до цієї фотографії, які пояснюють, що відбулося. Тобто це перший етап, який варто здійснити. Після цього фіксація факту події, яка спричинила пошкодження, також бажано підтвердити за участі уповноважених органів. Це можуть бути органи МЧС, органи військової адміністрації та органи місцевого самоврядування. Вони можуть надати на запити вже існуючі копії фіксації події або здійснити фіксацію одночасно з представником бізнесу, зазначивши, що саме було пошкоджено. Від цих органів також можна додатково отримати ту інформацію, яку бізнес, очевидно, не збере сам. Це інформація про часові рамки знаходження відбуття певної події, знаходження певної території під час окупації та виходу окупаційних військ з території, де було спричинено пошкодження. Вся ця інформація також має бути зафіксована та у подальшому формувати доказову базу. Можна, будь ласка, наступний слайд. Наступні дії – це, власне, документування пошкодження та знищення майна. Як я вже казала попередньо, ми розробили і пропонуємо використовувати спеціальні проформи в залежності від виду пошкодженого майна для фіксації всієї зібраної інформації по видах об'єктів. Ми вважаємо, що це найбільш ефективно, тому що кожна форма може бути розроблена універсально для бізнесу та потрібно буде вносити лише незначні уточнення в залежності від індивідуального виду діяльності. На слайді ви бачите ті види майна, за якими ми бачимо необхідним робити індивідуальні проформи, і ми вже їх зробили. Це нерухоме майно, земля, об'єкти інфраструктури, які розташовані на території підприємства, транспортні засоби, рухоме майно, обладнання, устаткування тощо, інші товарно-матеріальні цінності, товари, запаси, сировина тощо, а також готівка в касі. Також додатково може бути зазначено у разі втрати також і документів про те, що документи, які підтверджують права на майно, були втрачені і за яких обставин. Також це буде додатковим кроком, тому що такі документи варто відновити, якщо це можливо, або зробити їхні дублікати. Фактично, після оформлення відповідних проформ стосовно кожного виду майна, можна наступний слайд, будь ласка. Ми складаємо акт, де фіксуємо всі необхідні факти, які ми виявили під час фіксації пошкоджень, а також документування інформації стосовно пошкодженого майна. Фактично, тут ми зазначаємо ті універсальні дані, які мають бути у кожному акті. Це часто умови здійснення огляду, склад комісії з огляду, дані про власника майна, інформація про майно за даними бухгалтерського обліку, в тому числі його вартість, інформація про права власності та реєстрацію, речові права обтяження, умови страхування об'єкту. Насправді, страхування, хоч і за загальними правилами воєнні дії, вони не передбачають виплату відшкодування, але з 2014 року особливо міжнародні компанії здійснювали додаткові доплати страховим компаніям, і війна не виключалась з переліку, коли відшкодування здійснюється. Відтак, умови отримання страхового відшкодування теж було б
правильно зафіксувати. Також у акті ми, можливо, повернути попередній, будь ласка, так. У акті ми також зазначаємо дані про фото- і відеофіксацію, схеми, які здійснили, чертежі, креслення і масштаби пошкоджень. Щодо кожного виду пошкодження ми описуємо детально, що було пошкоджено, в яких межах, з максимальною точністю. Також ми коротко ідентифікуємо подію та її дату, яка призвела до пошкодження, та посилаємось на акти уповноважених органів. Чому ми подію ідентифікуємо лише коротко? Тому що у подальшому подія буде більш широко розкрита під час створення каталогу, про що говоритиму далі. Будь ласка, наступний слайд. Каталогізація. Фактично, каталогізація – це об'єднання актів щодо різних видів пошкодженого та знищеного майна особи в каталозі за критерієм події, внаслідок якої відбулось пошкодження або знищення майна. Відповідно, саме під час створення каталогу ми максимально детально ідентифікуємо подію, внаслідок якої сталося пошкодження майна. Тут ми зазначаємо час, дату пошкодження майна, геолокаційні дані, обставини, яким чином, від чого відбулось таке пошкодження. Якщо це можливо, ми описуємо тип боєприпасу та обставини та докази того, що руйнування відбулося саме за від зброї та дій військових загонів Російської Федерації. Також в каталозі ми вказуємо, які акти, яке майно було пошкоджено саме цією подією. Зазначаємо детальну інформацію актів уповноважених органів державних, які підтверджують подію. У каталозі також ми можемо з дотриманням рекомендацій, які висловлені у протоколи Берклі, ми можемо використати дані також із відкритих джерел. Це можуть бути покази очевидців, в тому числі фотографії. Це можуть бути повідомлення ЗМІ, офіційні повідомлення державних органів, в тому числі з фотографіями, фіксація місця події на Google Maps. Максимально дані, які свідчать про всі факти, що стосуються цієї події. Також ми пропонуємо в цьому каталозі зазначати всі дані стосовно кримінальних проваджень, які відкриті за фактом події. Далі будемо говорити про це з Максимом. Відповідно, створивши каталог, ми отримаємо повну інформацію про те, що відбулось внаслідок події. І в такому каталозі, якщо пошкодження сталося не лише по майну індивідуального підприємства, а було пошкоджено майно декількох підприємств, ми можемо і ці підприємства, наприклад, об'єднані в одній групі, ми можемо об'єднати повну інформацію, яка стосується цієї події. Зрозуміло, ми очевидно побачимо розроблену методику держави стосовно фіксації події злочину. Також значна робота проводиться у межах кримінальних проваджень. Але, на нашу думку, такий ретельний підхід до збору доказів та збор доказів релевантних, максимально повних, несуперечливих, дозволить створити ту базу доказів, яка потім буде прийнята у будь-якому судовому процесі та під час розгляду будь-якою створеною міждержавною комісією, та дозволить довести як подію, так і обсяги пошкоджень. Також далі ми будемо говорити про експертні дослідження. І фактично до цього каталогу також будуть доєднані експертні дослідження стосовно розміру спричиненої матеріальної шкоди, що дасть фактично повну картину та повний блок доказів для підтвердження шкоди та її розмірів. Будь ласка, наступний слайд. Звичайно, у ході роботи ми вже стикаємось з проблемними питаннями, які на сьогоднішній день ми можемо лише поставити, але на них дуже важко дати відповідь. На сьогоднішній день ведуться активні бойові дії, а деякі частини, навіть звільнені від окупації, є недоступними для проведення досліджень через небезпеку. Чи потрібно здійснювати там взагалі огляд? Дійсно, це питання ми поки що не можемо вирішити в межах якоїсь здорової людської логіки. Ми можемо лише запропонувати використовувати відкриті докази, які ми отримуємо з всесвітньої мережі, в тому числі фіксацію фактів пошкодження з карт Google Maps,
з тих же повідомлень державних органів і все ж таки намагатися зібрати як візуальне підтвердження факту події і здійснити фіксацію за наявності документів підприємства стосовно майна, яке знаходилось на тій території, та з використанням цих відкритих даних. Ну, тобто, зрозуміло, по ступеню повноти це не буде доказ, який відповідає всім вимогам, які ми хотіли б навіть перед собою поставити, але я гадаю, що його можна буде згодом доповнити. І більше того, враховуючи ситуацію, яку описала Ірина, у разі, якщо на законодавчому рівні буде встановлено презумпція вини заподіювача шкоди, я гадаю, що навіть таким чином сформовані матеріали, які також будуть містити певну доказову базу документальну та матеріали, які відповідають рекомендаціям та принципам, які використовуються у розслідуваннях, які ведуться з використанням матеріалів з відкритих джерел, я гадаю, що така доказова база також може бути використана для відшкодування збитків. Є проблемне також питання стосовно всіх факторів, які вплинули на пошкодження майна. Так, наприклад, працюючи з ретейлерами, які працювали в зоні, які знаходились в окупації Російською Федерацією, ми можемо фіксувати повідомлення про знищення майна, яке стосується не лише дії збройних нападів чи удару снаряду, пожеж і так далі. Фактично, також ми можемо мати фактори мародерства, грабежів, та навіть просто використання населення, яке було позбавлено будь-яких засобів для життя, використання товарів з зруйнованих магазинів. Знову ж таки, якщо говоримо про презумпцію заподіювача, вини заподіювача шкоди, такі фактори не мають мати значення для доведення розмірів збитку. Фактично, якщо б не було першої події, а саме збройної агресії, не було б будь-яких подальших дій. Однак, звичайно, на це питання мають надати відповідь, скоріш за все, більше кримінальні справи, які будуть розслідуватись по цих питаннях. Можна, будь ласка, наступний слайд. Визначення розміру збитків. Сьогодні вже неодноразово повертаємось до цього питання. Ірина вже сказала про те, що концепція стягнення збитків в українській національній судовій системі вона непроста, і якщо мова йде про реальні збитки, то, в принципі, напрацьовані підходи судової практики і є усталені підходи. Якщо ми говоримо про стягнення упущеної вигоди, що зараз, безперечно, цікавить весь бізнес, можна сказати, що судова практика висуває, українська судова практика висуває надзвичайно високі стандарти доведення упущеної вигоди, які, можливо, важко буде дотримати зараз для обґрунтування. Крім того, якщо говорити про стандарти міжнародні по упущеній вигоді, то взагалі слід враховувати, що вони суттєво відрізняються від національних підходів. Якщо говорити про нормативне регулювання розміру збитків, в основному судова практика України формувалась для стягнення збитків, які спричинені порушенням договірних зобов'язань, однак ми можемо також певним чином орієнтуватися на таку практику. На сьогоднішній день ми маємо цивільний та господарський кодекс, певним чином можемо застосовувати закон України про боротьбу з тероризмом та судову практику, яка склалась, хоч і, звичайно, з оговоркою, що це не тероризм, а реальні військові дії. Також вважаю за потрібне все ж таки використовувати постанову Кабінету міністрів, тому що саме постановою Кабінету міністрів вже в реаліях нинішньої військової агресії було визначено, що упущена вигода підприємств теж є одним із напрямків, за яким держава визначає збитки підприємств державних та приватних в Україні. Відтак слід фіксувати, слід працювати з упущеною вигодою. Якщо говорити по методиці визначення розміру збитків, на жаль, в Україні ми маємо ще радянську методику. Я не можу сказати, що вона відображає реалії, однак певні напрямки для роздумів і для роботи експертів, які працюють в сфері економічної експертизи, вона створює та дозволяє розмежувати та підрахувати такі збитки. Ми працюємо зараз з експертами, Ірина теж сказали, що дійсно у багатьох експертів є різні підходи, однак все ж таки можна визначити певні види експертизи. Можна наступний слайд, будь ласка.
Можна перейти на наступний, про це я вже сказала. Фактично, ми пропонуємо працювати в межах будівельно-технічної, будівельно-оціночної та земельно-оціночної та товарознавчої експертизи. Це для обчислення реальних збитків. Стосовно збитків у вигляді упущеної вигоди, це потрібна економічна експертиза. Також консультувалися з експертами, чи зможуть вони обчислити розмір збитків бізнесу у разі, якщо немає доступу для реального обстеження об'єкту. Фактично, в такому випадку жоден з перерахованих видів експертизи, крім економічної експертизи, проведений не може бути. Фактично, мова йтиметься лише про документальне підтвердження збитків та проведення економічної експертизи. Що говорити про часте питання від бізнесу, чи можна оцінити збитки за простим критерієм, оцінити бізнес на момент початку збройної агресії на 24 лютого та оцінити бізнес на момент подання заяви про відшкодування, оцінити дельту, скільки втратив бізнес. Я гадаю, що така експертиза економічна фактично може бути проведена. Однак, якщо говорити про те, чи було б задоволено у таких сумах позов в межах національних судових систем або в тих же міждержавних комісіях, маю певні сумніви. Тому що, як сказала Ірина, на гроші Російської Федерації вже претендує дуже багато суб'єктів. І я гадаю, що будуть достатньо високі вимоги для підтвердження реальності спричинених збитків, в тому числі і упущеної вигоди. Можна наступний слайд, будь ласка. Хотіла привести додаткові дані. Це коротко по нерухомому майну, земельні ділянки та втрати основних засобів та товарів, які дані було б необхідно мінімально підготувати та яку експертизу провести. Наступний слайд, будь ласка. Колеги, можна? Так, бачу, так. Щодо упущеної вигоди. Ми обчислили теж не всі напрямки, за якими можна обчислити упущену вигоду, однак по збиткам, які спричинені у зв'язку з невиконанням контрактів воєнним станом, упущена вигода сільгоспвиробників та упущена вигода виробників. Я не буду перераховувати, ми так, бачу, перебираємо час. Я думаю, що ви зможете з цим ознайомитись. А на наступному слайді, якщо побачите, ми досить детально розібрали упущену вигоду для банків, тому що дійсно виявилось дуже багато проблем саме у цій категорії, які не є очевидними на перший погляд для того, по яких напрямках слід рахувати упущену вигоду. Ну і останнє, що я можу сказати, далі будемо говорити про кримінальні справи. І незважаючи на ті дії, які ми робимо комплексно та детально для фіксації матеріальної частини збитків, ми вважаємо, що в обов'язковому порядку слід подавати відповідні заяви до правоохоронних органів щодо вчинення злочину. Тому що жоден з експертів не може здійснювати оцінку того, всіх моментів та всіх даних стосовно причини пошкодження майна. Це буде напрямок, який буде досліджуватись в рамках криміналістичних експертиз, які проводитимуться в кримінальній справі. Однак, з іншого боку, також постає питання друге, тому що є така думка, що без розслідування кримінальної справи жоден процес по стягненню збитків у цивільно-правовому контексті не буде здійснюватись. Вважаю, що це теж також неправильним, тому що кримінальні справи, скоріш за все, будуть розглядатися дуже довго, як на національному, так і на міждержавному рівні. І здійснювати самостійні дії для підготовки та подання доказів, для заявлення заяв для відшкодування збитків теж слід робити. Однак ці процеси теж мають іти паралельно. Також паралельно ми рекомендуємо звертатися до всіх національних... Можна повернути попередній слайд? Ми рекомендуємо звертатись до всіх створених онлайн-ресурсів, які фіксують дані про збитки. На цьому слайді я розмістила три з них основні. Це докази, які подаються щодо воєнних злочинів, це ресурс, створений Офісом Генерального прокурора. Також щодо фактів порушення прав людини –
створений ресурс, який опрацьовує Міністерство юстиції України та Київський інститут, економічний інститут спільно з Офісом президента України та Міністерством економіки створив ресурс Damaged in UA, а Росія заплатить щодо матеріальних збитків. На наступному слайді ви можете побачити додаткові. Це не повний список ресурсів, це лише основні ресурси, за якими можна заявити також про екологічні збитки, злочини проти культурної спадщини, також збирає докази про воєнні злочини, також і СБУ. Звернувся до українців з проханням подавати будь-яку інформацію щодо воєнних злочинів, також Міжнародний кримінальний суд в Гаазі, також працює московський механізм ОБСЄ. У будь-якому випадку ми маємо з вами зробити все максимально можливе за найвищими стандартами доказування та зібрати всі необхідні докази для того, щоб заставити заплатити Росію за кожну втрачену копійку, за кожне втрачене життя. І віримо в нашу перемогу. Сподіваюся, що ми зможемо спільно з вами це зробити. Слава Україні! Дякую вам за увагу. Колеги, я передаю слово Максиму Шевердіну, і ми поговоримо про стягнення збитків, спричинених військовим конфліктом у кримінальному провадженні. Дякую, дякую, Олена. Колеги, вітаю. Сподіваюся, що мене чути. Дякую попереднім доповідачам. І зараз я хотів би висвітлити деякі аспекти щодо стягнення збитків, спричинених військовим конфліктом, військовою агресією Росії в кримінальному провадженні. Треба розуміти, і попередні доповідачі про це вже казали, що стягнення збитків – це комплексна робота, остаточно механізму ще не визначено, проте, можливо, цей механізм буде розроблений на законодавчому рівні, і вчора пройшла новина, що президент Зеленський разом з представниками адміністрації президента, кабінетом міністрів і так далі зараз розробляють саме такий механізм. Проте на сьогоднішній день найактуальнішим стає питання саме фіксування цих збитків для того, щоб згодом отримати належну компенсацію з тих воєнних злочинців, які, ну, фактично завдали зруйнування, знешкодження нашій країні і нашій економіці. І давайте поговоримо про ті, які ж органи, міжнародні і національні органи, можуть розглядати і притягувати до кримінальної відповідальності воєнних злочинців. І так, це Міжнародний суд справедливості ООН. Він вирішує питання спори щодо міжнародних зобов'язань держав за міжнародними договорами і конвенціями. Треба зазначити, що він не займається міжнародними злочинами і покараннями за них фізичних осіб. І вже 25 лютого, тобто наступний день після початку військової агресії, Україна звернулася до Міжнародного суду ООН з позовом проти Російської Федерації про запобігання злочину геноциду та покарання за нього. Однією з вимог у позові України є повне відшкодування всієї шкоди, заподіяної Росією внаслідок будь-яких дій, здійснених нею на основі неправдивих заяв про геноцид. Наступний орган, який може розглядати воєнні злочини, це Міжнародний трибунал. Він створюється Радою безпеки ООН для розгляду конкретної ситуації. Прикладами таких міжнародних трибуналів був Міжнародний трибунал для колишньої Югославії та Міжнародний трибунал для Руанди. Але є певна складнощі в цьому. Створення такого трибуналу для розгляду російської агресії може бути заблоковано Російською Федерацією як постійним членом Ради безпеки ООН. І фактично Росія може заблокувати створення такого трибуналу. Наступний орган, будь ласка, наступний слайд, це спеціальний трибунал. Нам здається, що це найбільш вірогідний шлях для притягнення воєнних злочинців Росії до відповідальності за військову агресію проти України. Такий спеціальний трибунал має бути створений Генеральною асамблеєю ООН для розгляду конкретних ситуацій. Прикладом такого може бути створені надзвичайні палати в судах Камбоджі. Наступний слайд. Це щодо міжнародних органів.
Ще міжнародний орган – це Міжнародний кримінальний суд. Це постійно діючий орган, незалежний від ООН. Він діє на підставі Римського статуту, вже розпочав розслідування воєнних злочинів і так далі. І діяльність Міжнародного кримінального суду спрямована на індивідуальне покарання міжнародних злочинців, які вчинили злочини проти людяності, воєнні злочини, це геноцид, злочини порушення законів і звичаїв ведення війни, злочини проти людяності, злочини агресії і так далі, і так далі. Є одна проблема в тому, що Росія не ратифікувала Римський статут, і це також може бути певними складнощами. Щодо національних органів кримінальної юстиції, тут, мабуть, не треба їх перелічувати, це правоохоронні органи, офіс Генерального прокурора і органи прокуратури, Служба безпеки України і так далі. І фактично розслідування злочинів Російської Федерації в Україні здійснюється відповідно до норм чинного кримінального кодексу, кримінального процесуального кодексу України. Так, і дії, які вчинили росіяни, вчинили воєнні злочини, кваліфікуються за такими статтями. Це порушення законів та звичаїв ведення війни, це державна зрада, якщо такі злочини вчинили громадяни України, це створення непередбачених законом воєнізованих або збройних формувань, зокрема, ця стаття порушується і за цією статтею притягуються представники збройних сил так званих ДНР та ЛНР. Це найманство для комбатантів приватних військових компаній, які воюють на боці країни-агресора і не є громадянами України або Російської Федерації. Треба сказати, що ці кримінальні правопорушення, вони підслідні Службі безпеки України, вона має розслідувати ці склади злочинів за процесуального керівництва обласних прокуратур або Офісу Генерального прокурора. В той же час досудове розслідування може починатися будь-яким органом і проводитись до того моменту, поки прокурор не визначить іншу підслідність. Це викликано тими обставинами, що іноді різні органи або завантажені, або не мають людських ресурсів для того, щоб проводити належні розслідування, або територія знаходиться тимчасово не підконтрольна Україні, або, наприклад, до недавнього часу єдиний реєстр досудових розслідувань був закритий, і фактично туди не вносилися дані про початок досудового розслідування. Але зараз ця проблема вже вирішена. Наразі немає єдиного розуміння, яким чином буде це відшкодовуватись. Попередні доповідачі про це сказали, але звертатися з заявами про кримінальне правопорушення у випадку пошкодження, втрати, руйнування майна обов'язково, тому що фактично дасть можливість підприємствам фактично зафіксувати такі збитки. І зараз давайте поговоримо безпосередньо про фіксацію збитків в кримінальному провадженні. Будь ласка. Для того, щоб почати щось фіксувати, або, скажімо так, внести, необхідно внести зафіксовані злочини, зафіксовані збитки, треба почати кримінальне провадження. В першу чергу необхідно подати заяву про вчинення кримінального правопорушення, заяву про залучення до кримінального провадження як потерпілого з доказами, а згодом можливо і заявити цивільний позов у кримінальному провадженні. Інша справа, що за кримінальним процесуальним кодексом цивільний позов заявляється вже після того, як є підозрювана особа. Коли з'являться ці підозрювані особи, ми ще не впевнені, ми не знаємо, це може зайняти тривалий час. Тому зараз дуже важливо отримати статус потерпілого і подати ті докази, які ви зібрали на підтвердження того, що ваше майно було пошкоджено або зруйновано. Слід очікувати, що більшість кримінальних проваджень, а зараз реєструється величезна кількість кримінальних проваджень,
будуть об'єднані між собою. За яким принципом вони будуть об'єднуватись, ще невідомо. Можливо, це територіальний принцип, можливо, це якийсь, я не знаю, організаційний принцип, можливо, будуть створені окремі слідчі групи, які будуть об'єднувати, брати в роботу кримінальні провадження і об'єднувати їх між собою. Ми ще не знаємо, або, можливо, за категоріями справ будуть вони якось об'єднуватись. Проте треба бути готовими до того, що ваша заява опиниться в єдиному кримінальному провадженні з сотнею інших заяв. Тому потрібно постійно відслідковувати статус кримінального провадження, підтримувати комунікацію з правоохоронними органами або через ваших юристів, або самостійно і так далі. Далі. Наступний слайд. Порядок дій. Що ж треба робити? Давайте просто перелічимо, які дії в першу чергу необхідно вчинити для того, щоб зафіксувати збитки. Перше, звернутися з заявою про вчинення кримінального правопорушення з попередньою правовою кваліфікацією за статтею 438 Кримінального кодексу «Порушення законів та звичаїв війни» до органів поліції, органів СБУ і так далі. Отримати за можливості від представників Державної служби з надзвичайних ситуацій, які виїздили на пожежу або за ситуацію, яка склалася навколо підприємства, від них акт руйнувань. Отримати також від представників Національної поліції акт руйнувань. Зазвичай, за практикою, такий акт може бути складений сумісно Національною поліцією і Службою з надзвичайних ситуацій, але може бути і складено окремими органами. Іноді так буває, що взагалі такий акт не складається. Тоді представники адміністрації, треба залучати представників адміністрації району, області і самостійно за їхньою участю фактично складати такий акт руйнувань з фіксацією, які об'єкти були пошкоджені, зруйновані, з зазначенням того, що відео та фото фіксація, підтвердження руйнувань фактично буде прикладена до цього акту. Ми нижче поговоримо, яким чином це необхідно фіксувати. Назад, будь ласка, попередній слайд. За можливості також необхідно відібрати у свідків пояснення з зазначенням всіх обставин руйнування. Важливо зберегти дані і контакти осіб, які були свідками воєнного злочину. За бажанням можете направити інформацію до Міжнародного кримінального суду за вказаними сайтами, передати докази прокурору Міжнародного кримінального суду. Тут є сайт і електронна пошта, куди це необхідно направляти. Наступний слайд. Стандарти фіксації в кримінальному провадженні. Якщо говорити, яким чином фіксувати, ну, в першу чергу ми говоримо про відеозйомку і фотозйомку, то ці стандарти, вони мало чим відрізняються від стандартів фіксації в інших процесах, я маю на увазі в господарському чи там в цивільному процесі. Попередні доповідачі говорили, але я хотів би зараз зупинитися на тому, які конкретно дії необхідно вчинити. Розпочинайте зйомку на камеру з демонстрації власного обличчя із зазначенням свого прізвища, ім'я, по батькові, дати, часу та точного місця зйомки. Бажано включити геолокацію і ще бажано використовувати, ми про неї говорили, спеціальну програму, яка унеможливлює будь-які втручання в відео і фото і захищає дані, які були зняті. Це програма називається Eyewitness for Atrocities. Вона була розроблена і використана вже в міжнародних судових органах як докази. У разі свідчень поранених чи постраждалих необхідно обов'язково зазначати їхнє прізвище, ім'я по батькові, дату народження, контактні дані і, відповідно, за можливості максимальні повні анкетні дані,
щоб їх можна було ідентифікувати і згодом можливо допитати в суді, щоб вони дали підтвердження своїх показів і так далі. При відібранні пояснень у свідків обов'язковим є отримання інформованої згоди. Достатньо буде не лише письмової згоди, а достатньо буде інформованої згоди на під відеофіксацію. Детально фіксуйте пошкодження майна, будівлі, транспортні засоби, інше майно і так далі. Тобто, якщо ви знімаєте фото, фото має бути щонайменше з двох ракурсів, тобто панорамне фото для того, щоб було видно інші об'єкти інфраструктури і було видно, де знаходиться цей об'єкт, і детальні фото для того, щоб підкреслити, які саме зруйнування були спричинені. Зафіксуйте деталі ворога, техніка, зброя, пересування, особисті дані, якщо це можливо. Пам'ятайте, будь ласка, про особисту безпеку. Якщо є можливість або знешкодженої техніки ворога, або там полонених Російської Федерації, можете це зафіксувати. Якщо ні, спеціально ризикувати своїм здоров'ям не потрібно. Зберігайте речові докази до моменту їх передачі правоохоронним органам. Я вже сказав, що ця програма Eyewitness for Atrocities, вона завантажує, дає можливість завантажити зняті відеоматеріали і фотоматеріали на сервер міжнародний, і там вони зберігаються фактично в безпеці. Складайте документи за участі компетентних органів. Наприклад, акт про пожежу повинен був складений представниками Державної служби надзвичайних ситуацій, Національної поліції. Якщо немає можливості, залучайте представників органів місцевого самоврядування або військових адміністрацій. Якщо немає такої можливості, складайте акти за участю представника адміністрації підприємства, менеджера з зазначенням посади і обов'язково з зазначенням свідків, які були присутні при складенні цих актів. У випадку використання онлайн-контенту зазначайте посилання на першу копію, знайдену в інтернеті, що мається на увазі. Якщо якесь джерело запостило, репостило будь-які дані, будь ласка, знайдіть першу згадку в інтернеті. Тобто, яке джерело вперше згадало про ці події, зафіксувало ці події. І дайте посилання саме на першу згадку. Далі. Вимоги до доказів. В принципі, вимоги до доказів, ми вже говорили про те, що вони є дуже схожими для господарського процесу, цивільного процесу, для інших позовів. Що треба підтвердити? Підтвердити необхідне право власності на пошкоджений або зруйнований об'єкт, підтвердити первісну вартість, або надати первісний вигляд об'єкту, як він виглядав до пошкодження чи руйнування. Якщо є, підтвердити первісну вартість або там балансову вартість цього об'єкту. Далі, документи, що характеризують стан майна до події, технічні паспорти, фото, відео, все, що у вас є. Документи, що характеризують стан після події. Акт про пожежу або акт про руйнування, акт обстеження органів місцевої влади чи військової адміністрації, самостійно складений акт, акт поліції і так далі – це ті документи, про які ми говорили. Документи щодо завданої шкоди, звіт про оцінку майна, коли буде можливість зробити такий звіт, висновки експертів, якщо такі висновки є можливість самостійно зробити, фото і відео пошкодженого майна. Це те, про що ми говорили, використати програму Eyewitness for Atrocities. Самостійно відібрані пояснення очевидців, свідків з зазначенням їх контактних даних. І матеріали ЗМІ, заяви влади, заяви представників країни-агресора щодо тієї чи іншої події. Для фіксації опущеної вигоди і для фіксації додаткових витрат, про це Олена вже говорила, фактично необхідно зібрати і довести ті збитки на підставі тих нормативних документів і тих
механізмів, які існували до війни, для того, щоб підтвердити упущену вигоду і додаткові витрати, які понесло підприємство у зв'язку з втратою чи пошкодженням майна. Друзі, я сподіваюся, що наші доповіді були корисні. Зараз ми відповімо на деякі запитання. Так, ми так, я бачу, що перебрали ваш час і час організаторів. Я також хочу подякувати організаторам конференції, Європейську бізнес-асоціацію. І сподіваюся, що як швидше ми переможемо, в нашій перемозі я не сумніваюся. І слава Україні! Дякую, Максиме, дякую, Юлія, Ірина, Олена, дякую всім спікерам, що досить детально розповіли нам, що можливо наразі зробити для того, щоб стягнути збитки, які були надані. Так, зараз у нас дуже велика тут кількість питань, 73 аж. Зараз я секундочку перегляну, які ми зможемо. Ви, будь ласка, якщо можете, ми усі, звичайно, не встигнемо, вказуйте одразу компанію, яку ви представляєте, тому що не завжди видно. Так, Дмитро питає. Ага, він запитав. Якщо позов до резидента РФ, до кого, то до кого він повинен бути? Угу. Так, колеги, давайте я спробую відповісти на дане питання. Ми ж розуміємо, що все рівно у нас є загальна концепція, що відповідальність має нести за подіювач збитків. Правильно? За подіювачем збитків в даному випадку в нас є Російська Федерація. Тому компанія має бути така, яка за принципом зняття корпоративної вуалі може бути ототожена з Російською Федерацією. Тобто це та компанія, в структурі власності якої є РФ, і що ми можемо довести, що РФ має визначальний вплив. Ну, класичним прикладом такої компанії намагалися зробити Проминвестбанк, основним акціонером якої є Внешэкономбанк, це спеціальна структура Російської Федерації. Тобто на даному етапі в нас немає законодавчих інструментів і не склалася практика притягнення будь-якого резидента до відповідальності. Однак, як ми проговорювали, що цю практику будемо формувати ми, і якщо такі позови будуть, я дуже сподіваюся, що всі механізми англосаксонської правової системи, да, і широкий погляд на відповідальність, вони також будуть визначені і в нашій національній системі. Поки що так. Поки що так. Дякуємо, Ірино. Так, чи приймався? Ну, я думаю, що, в принципі, не знаю, напевно, розповідали якраз, по-моєму, Олена чи Максим з приводу акту. Чи приймався на сьогодні якийсь нормативно-правовий акт, який визначає саме перелік міст, сіл, селищ, які постраждали на території, яких велися бойові дії, зазнали обстрілів? Давайте також я коротко, вже хтось з колег відповів, по-моєму, я почато бачила. Насправді в нас є декілька посилань на даний акт, зокрема в податковому законодавстві, однак самого акту поки що не прийнято. Напевно, в майбутньому це буде постанова Кабінету міністрів. Єдине, що є зараз, це регіони, на яких діє є підтримка. Це так поки що по аналогії, що можна використовувати. Однак, я думаю, що такий акт обов'язково буде прийнятий в майбутньому. В ньому вже є посилання. Угу, добре, так. Так, секундочку, я тут дивлюсь, що багато просто просять запис. От цікаве було питання от по Маріуполю зараз. Я думаю, що це як гаряча точка зараз. То секундочку. Задам. Угу. Як зафіксувати збитки авто юридичної особи рухомого майна, що знаходиться в Маріуполі, де вийдуться бойові дії? Яким чином залучити представників ОМС, Нацполіції? Як підтвердити факти?
Колеги, напевно, я частково торкалася такого питання, що це одне із проблемних питань фіксації саме пошкодження у зв'язку з тим, що це регіон, де ведуться активні бойові дії. І коротко торкалася цього питання з точки зору наших консультацій з експертами. Фактично, ми можемо використати тут відкриті дані з джерел, якщо є фотографія зроблена навіть і не власником, і видно пошкодження цього автомобіля, ми можемо її використати з урахуванням верифікації дійсності цього доказу. Також ми можемо порахувати збитки, зробивши документальну економічну експертизу з урахуванням того, що майно було повністю знищено, що підтверджується цією фотографією, та на підставі даних, які фіксували облік цього майна у відповідної юридичної особи. Якщо такі дані теж є, тому що багато підприємств в Маріуполі знаходяться і їхніх документів наразі на території, де не ведуться бойові дії, теж немає. Тому це теж питання відновлення цих документів, які підтверджують право власності, чи буде взагалі що надавати експерту. Тому якщо немає ані даних підприємства, ані даних його бухгалтерського обліку, регістрів обліку, ані документів, що свідчать про реєстрацію права власності, то етап, звичайно, відновлення документів ми потребуватимемо також для того, щоб звернутися до експерта, який здійснить економічну оцінку розміру втрат. А що стосовно факту знищення фактично цього майна, це використання даних з відкритих джерел або дані фактично опитування свідка, який може засвідчити, що це майно знищено. Тобто, якщо такі дані є і є можливість зафіксувати. Тому це так, це одне із проблемних питань, але можливо зробити все, що доступно на сьогоднішній день. Угу. Ладно, добре, дуже дякую. Я думаю, що всі інші, які бачила, що декілька тільки залишилось, тому що дуже багато писали свої імейли. Будь ласка, колеги, якщо ви реєструвалися за цими імейлами, ми в будь-якому разі надішлемо вам на ті самі імейли якраз і презентацію, і запис, тому що ми це обговорили зі спікерами. Тому можете не писати додатково, але я позбираю все рівно, але ну це трішки якби не сильно зручно, чисто технічно, але ми зафіксуємо для себе на ці окремі імейли. Добре, тоді я ще ті питання, які лишилися, я вже передам спікерам, і вони вже на електронні адреси напишемо, і вони вже нададуть вам у відповідь. Добре, колеги, дуже вам вдячна. Дякую за таку змістовну роботу. Нехай буде, звичайно, менше такого, щоб не завдавали збитків, щоб все залишилося, як є, ми повернулися до мирного життя, і все у нас було добре. Добре, бажаю вам гарного дня. До нових зустрічей. Дякую вам, що приєдналися сьогодні. Дякую дуже спікерам. Дякуємо, колеги. Всім перемоги якнайшвидше. Миру перемоги. Дякуємо. Слава Україні. До побачення. Героям слава. Героям слава.